Це «Тема дня» у студії Ольга Снісарчук. І далі ми будемо говорити на питання, яке хвилює багатьох. За кого голосувати на президентських виборах? І відповіді на це питання ми, звичайно, давати не будемо, але проведемо наші традиційні політичні оглядини кандидатів. Тим паче вже майже два десятки претендентів на посаду президента України дійшло до Центральної виборчої комісії, аби занести свої документи. І хто ці люди, з чим прийшли і що за їхньою спиною, ми будемо обговорювати далі. У мене в студії політичний оглядач Мілана Леліч, і можна подивитися, власне, по-перше, що там дивитися? Хто найбільше вражає і які зараз от найбільше враження від цієї кампанії? Найбільше враження, мабуть, те, що поки якихось особливих сюрпризів і сенсацій не бачить, не видно. В принципі, ось течія кампанії була спрогнозована ще восени. І загалом кожен з топових, принаймні, кандидатів рухається тією колією, яка була визначена ще тоді. Єдина, мабуть, топ-подія, яка реально має вплив на кампанію, це те, що Володимир Зеленський таки справді, таки да. Що він справді таки пішов на вибори, офіційно вже зареєструвався сьогодні. Подав документи. Очевидно, реєстрація буде, я не думаю, що там якісь проблеми виникнуть. Тому оце, мабуть, та подія, яка змусила, напевне, топових багатьох гравців якось трошки переглянути свої стратегії. Ну і, власне кажучи, крім цих документів, що найцікавіше в цій документації, це те, що Володимир Зеленський подав свою декларацію до Національної агенції з питань запобігання корупції, і багатьох, звичайно, зацікавила ця декларація, бо завжди цікаво, хто ця людина, що за її спиною, що в неї в кишенях. Політикам дуже активно виборці заглядають в кишені. Очевидно, це є правильно. Можна подивитися, що є у Володимира Зеленського. По-перше, багато хто дізнався, що він є мільйонером, він це задекларував у себе в декларації. По-друге, в нього є кілька квартир достатньо багато. Ось тут ви бачите на картинці квартира у Великій Британії. Це орендована квартира, але достатньо дорога квартира. Крім того, є квартири в Криму, і це квартира, яка є у власності його дружини. Крім того, що він ще задекларував цікавого, є, наприклад, кілька годинників. І це дуже дорогі годинники, які вказав у своїй декларації шоумен Володимир Зеленський. А ці годинники вартістю, ну, наприклад, щоб так було розуміння, за один годинник можна придбати одну квартиру. А можна, от є такий годинник, очевидно, там і не одну можна квартиру за такий годинник купити. Дуже полюбляють та, наші політики такі годинники. І взагалі, от з такі розкоші, щось нового? Мілане, ти дізнався з цієї от декларації і може якось от повпливати та стиль життя цієї людини на його бажання бути президентом і яким президентом? Ну, в принципі, все цілком очікувано. Не секрет, що пан Зеленський не лише виступає зі сцени і смішить публіку, а що він є успішним бізнесменом, він є засновником, керівником студії «Квартал 95». У них є продакшени потужні, які випускали різноманітні фільми, серіали, які реально користувалися масовим попитом. Це все продавалося і за кордон, і всюди. Тому, в принципі, я думаю, це досить очікувано. Може, для деяких людей, котрі переконані, що будь-який кандидат, він апріорі має бути бідним, як церковна миша, може, це когось і спантеличить, там той же годинник за 50 тисяч доларів, що все-таки Зеленський дещо не відповідає тому образу, де ця Голобородько, бо я не дивився серіал «Слуга народу». Я теж тому не можу підтримати, але здається, всі ми знаємо, що головного героя звати Василь Голобородько. Вже вивчили. Так, і що він там на велосипеді їздив. Може, для декого когось і спантеличить те, що реальний Зеленський за матеріальним станом значно багатше, ніж його цей втілення, екранний образ. Але насправді я не думаю, що значна частина його електорату, його потенційного електорату, аж так прискіпливо з лупами вивчають декларації. Вони все-таки його сприймали з гумористичних випусків «Кварталу», і вони і далі його так будуть сприймати. З якихось серіалів і такого іншого. Я не думаю, що там навіть хоча б половина чи хоча б третина справді буде розбиратися в декларації, дивитися, де яка квартира, у кого вона в оренді, де вона знаходиться. Це не та публіка. Але на що вони розраховуються, в принципі, на те, що ця людина, як його герой буде діяти в реальній політиці, чи на те, що він втілить оцю програму, він вже частково представив свою програму, і там, наприклад, принципи народовладдя. Тобто будь-який кандидат, наскільки я пригадую, можливо, а ти більше пам'ятаєш, представляє завжди програму, це не кандидат пише, наскільки я розумію, а все ж таки велика команда фахівців. У Януковича, здається, теж була дуже красива передвиборна програма. У всіх була, я пам'ятаю, яка була чудові програми і різноманітні плани там стратегічного
економічного розвитку країни і уряду Азарова, і там і від партії регіонів величезні такі талмуди з красивими графіками, діаграмами, стрілочками вгору. Все було чудово. Ми бачимо, що до реальності то не мало взагалі жодного стосунку. Тому і в даному випадку я знову ж таки сумніваюся, що виборець, український виборець, він взагалі не любить читати програми. Він любить яскраві образи. Він не читає, він сприймає візуальний ряд. Тобто, щоб все має бути красиво. І це справді багато кандидатів працює. Та ж Юлія Тимошенко з її з'їздом, який чітко був на камеру орієнтований. Точно так і Зеленський, звичайно, це все буде на візуальних образах. Тому, мабуть, аналізувати програми і всерйоз дивитися, що він там думає зробити з судовою системою, я не знаю, чи там з Національним банком, якщо там є якісь положення. Я дуже сумніваюся. Це невеличкий мислячий процес електорату, мислячий відсоток електорату, який це все буде аналізовувати. Але якщо в програмі, наприклад, прописано або кандидат каже, я підніму пенсії, я вам всім виплачу шалені заробітні плати. Що виборець повинен робити? Він повинен все ж таки вмикати десь в голові оцю кнопочку критичне мислення, для того, щоб задуматися, наскільки президент, в принципі, має такі повноваження, наскільки президент може зробити так, щоб пенсії були от справді от раз і виросли. Чи це входить в його повноваженнях? От за твоїми спостереженнями, хтось цікавиться? Насправді я взагалі не пам'ятаю жодного кандидата, у якого в будь-якій програмі на будь-які вибори чи жодної партії не було двох речей. Це обов'язково зниження податків і це обов'язкове підняття пенсій. І ці речі, вони насправді не сильно є поєднані, принаймні на початку. Поки економіка не почала швидше прогресувати за рахунок зниження податків, тоді можна виплачувати пенсії. А не одноразово зняти податки, знизити податки, відповідно, падають надходження до бюджету автоматично, відповідно, падає можливість платити пенсії. Ну, це дуже проста з трьох частин логічний ланцюжок, який українські виборці не проводять. Я, насправді, до твого питання, я спілкувався цього тижня з Іриною Бекешкіною, записував інтерв'ю, дуже відомий і потужний, один з найсильніших українських соціологів. І ми теж, зокрема, і це обговорювали. Мені пані Ірина зі свого величезного досвіду, вона сказала, що логіка масового виборця є наступною. Якщо кандидат обіцяє, скажімо, $1000 пенсії, то виборець думає, ну, добре, $1000 нехай і не буде, не дасть, але там якісь 500-600, напевно, буде. Тому обіцяє знизити ціну там в 10 разів там, на газ, наприклад. Ну, в 10, мабуть, не знизить, але в 3 чи в 2 рази знизить. Там одного кандидатів він заповнив дуже багато доріг своїм іменем і обіцяє в 4 рази. Виборець тоді думає, що, ага, значить, в 2 рази такий підніме, так? Ні, що в 2 рази таки справді там знизити тарифи. Якщо в 4, ну, мабуть, таке інтуїтивне відчуває, що це вже якийсь трохи перебор, але в 2 рази, мабуть, да, він думає, да, ну, в 2 рази тоді реально тоді можна голосувати. Тобто десь таким чином напевно, працює психологія масового виборця. Кнопка не критичне мислення, а кнопка недокритичне мислення. Недокритичне, тут взагалі насправді від критичного мислення дуже мало цікаво, на жаль, помічаю. Цікаву річ сказав, що я так зрозуміла, ти був на з'їзді Юлії Тимошенко. Так. І ти сказав, що з'їзд був орієнтований на камеру. Безумовно. Це було у нас очевидно. Є відео із соціальної мережі Facebook. От дуже хочеться спитати тебе, чи це справді ось таке було, чи ні. А відео, на якому видно, що настільки до дрібниць продуманий був з'їзд, що навіть стояли дівчата, які просили і маякували публіці, коли вдаватися до оплесків. Давайте подивимося. Ми чули ці слова, поїхали, аплодисменти, швидко аплодуємо. 100% в мене теж є ці фотографії, відео теж я на телефон знімав там якраз. Справді це так було, були люди, там дівчата переважно, як я бачив, в моєму секторі, де я знаходився. Справді це було так, а тепер аплодисментики. Після цього там фрази, або після цього виступлення, громкі аплодисменти, громкі. Там, піднімаємо флажки, машемо, там, активніше машемо. Побачили, що в якомусь ряду, наприклад, у людей немає прапорців, зразу там зорієнтувалися, кудись збігала в підсобку чи за кулісся, я не знаю, винесла там ще ж оберемок прапорців, роздала. Тобто це все чітко, звичайно, робота на картинку. І це було максимально помітно. І деякі навіть дрібнички цікаві були.
Наприклад, ми знаємо з будь-яких американських політичних заходів, які проводять американські партії, там завжди на цих зборах за кандидатами і в залі люди піднімають над головою типові таблички. Там «Support Trump», наприклад, або ще щось таке. Не саморобна якась продукція маркером на цьому, а просто типові усім роздані. Теж таке було, теж «Вірю в Україну», точно так люди над головами піднімали. Це якась, мабуть, запозичена явно політтехнологами з американської політичної реальності практика. Тобто це все на картинку. Я впевнений, що цей з'їзд буде порізаний ще на малесенький відеоряд цього з'їзду, на малесенькі шматочки, і буде багатократно використовуватися в агітації, в якихось промо-роликах, промо-фільмах найближчі 2 місяці в кампанії Тимошенко. Тому що очевидно, що це для того і робилось. А оці з'їзди, які ти вже відвідав, тут, до речі, якщо хтось не зрозумів, це кіборги, які приходили теж на з'їзд Юлії Тимошенко. Ці з'їзди, які ти відвідав, є якісь ще, які тебе, наприклад, вразили такою ж доброю, наприклад, організованістю чи намаганням сподобатися з використанням американських, в тому числі, технологій? Ну, я, звичайно, не всі, просто фізично не міг відвідати всі з'їзди, та, напевно, особливого сенсу немає. Був я на з'їзді, зокрема, Анатолія Гриценка, він ж там форум демократичних сил, він, здається, називався. Там, звичайно, все було максимально скромніше, але там і завдання, очевидно, такого не стало. Там явно є менші бюджети, тобто це буде скромніша локація, не палац спорту, а в районі метро Шулявська, це досить далеко від центру, хто не знає. Тому там було все скромніше, і, в принципі, жодного іншого, я там десь інформації про якийсь інший потужний захід такого ж масштабу не бачив. Зеленський у нас висувався з офісу з піцею, як він сам розрекламував це в соцмережах. Чекаємо тепер, очевидно, вівторок буде з'їзд, на якому висунеться чинний президент на другий термін. От чекаємо потенційно, очевидно, якщо хтось і зможе перебити це, то Порошенко. Чи буде він перебивати якось більш яскраво? Чи буде взагалі таке завдання змагатися з Тимошенко в його штабі, я не знаю. Побачимо, у вівторок досить скоро. Видання, де ти працюєш, РБК «Україна», так. Я бачила, є посилання на певні джерела щодо інформації щодо з'їзду нині діючого президента і щодо того, з ким він веде переговори. І там згадувався, наприклад, Святослав Вакарчук. Це що? Це достеменна інформація? Чи це все ж таки намагання грати на цьому полі? На нервах глядачів? Цю інформацію нам незалежно підтвердили 2 джерела, в принципі, які заслуговують на довіру, мають відповідну кредитну історію нашу з ними співпрацю. Тобто інформація, яку вони повідомляли, як правило, виявлялася правдивою. Ну, варто відзначити для справедливості. Ми, звичайно, зв'язалися із прес-секретаркою пана Вакарчука. Нам сказала, вона там категорично заперечила, що це частина якихось маніпуляцій чи там ігор, які відбуваються довкола Святослава Вакарчука, щось в такому штибі. Але, звичайно, не зарікаємося, побачимо. Зараз, я думаю, такий період, коли дуже багато усі, ну не всі з усіма домовляються, але дуже багато хто багато з ким. І дуже невеличкий відсоток з тих домовленостей, зрештою, ми справді побачимо, результується в якісь там об'єднання, якісь спільні форуми чи спільні заяви. Тобто процес цей триває, він логічний, що він в ході цієї кампанії інтенсифікується. А є ще ось ця інтрига Святослава Вакарчука, чи вже минув час через те, що занадто багато разів звучало це запитання, чи ви йдете в президенти чи ні, і оця фраза Святослава Вакарчука про те, що він в ділі, але в якому саме ділі, немає такого якогось напевного та розуміння? От за твоїми відчуттями, ця інтрига ще зберігається, чи все ж таки тут уже такий далекоглядний, наприклад, приціл повернення у парламент, адже Святослав Вакарчук має досвід парламентської роботи? Ну, саме за відчуттями моїми, момент оптимальний для входу в президентську, саме гонку, уже, ну, напевно, втрачений. Перетягнув Святослав з інтригою. Чи це свідомо було, чи просто так сталося. Тому я думаю, що формат участі – це або його підтримка когось публічно з кандидатів. Наприклад, я добре пам'ятаю, як восени минулого року багато мені джерел теж розповідали про те, що ніби пан Святослав має підтримати Андрія Садового на виборах. Ну, бачимо, поки жодних заяв не сталося. Може, теж якісь перемовини, напевне, були, може, про щось не домовилися. Тут теж абсолютно невідомо. Але, скоріше за все, я теж так, ну, інтуїтивно розумію, що, очевидно, оце в ділі
його слова про те, що він в ділі. Це, мабуть, мова йде справді про парламентську кампанію, очевидно. Не перемикайте, ми далі покажемо, хто із кандидатів ласий до безкоштовних шапочок. Ну, а поки що у нас на зв'язку є представник, голова комітету виборців України Олексій Кошель. І добрий вечір вам, пане Олексію. Хотілося б почути, можливо, в комітеті виборці вже зафіксували певні порушення і той процес, який розпочався, наскільки він є прогнозований для вас, чи є певні сюрпризи, і чи ви очікуєте, можливо, такі сюрпризи, порушення тощо? Доброго вечора. Якщо говорити про порушення закону України про вибори президента України, то поки що ми фіксуємо порушення, лише пов'язані із незаконною агітацією. Тобто, коли кандидати, які вже є зареєстрованими, вони забули проплатити свою рекламу з рамок в межах виборчого фонду. Тобто вони розпочинали виборчу кампанію ще минулого року, і до цього часу в окремих регіонах залишаються борти, листівки, інші матеріали без вихідних даних. Тобто це пряме порушення чинного законодавства, за нього не передбачена велика відповідальність, лише адміністративне покарання у вигляді незначного штрафу, але також Центральна виборча комісія може винести попередження. Ну і в тому і в іншому випадку це привернення уваги до порушень законодавства, і це репутаційні втрати для кандидатів. Але разом з тим ми відзначаємо, що низка політиків, які поки що офіційно не зареєстровані кандидатами, вони проводять повноцінну агітаційну кампанію із бордами, телевізійними роликами, листівками, наметами. І причому вони заявляють про себе як кандидати в президенти, проголошують виборчі обіцянки. Юридично вони жодним чином не порушують закон, тому що вони не є кандидатами в президенти, не є зареєстрованими і на них не поширюється дія закону про вибори. Але ми відзначаємо, що це порушення самих принципів демократичних виборів, і було б доцільно, щоб майбутні кандидати утримались від подібної діяльності. Дякую дуже за цей коментар. Олексій Кошель, голова комітету виборців України. Ну і далі до обіцяного відео. Один із народних, не народних, а просто кандидатів на посаду президента Ігор Шевченко. Він, до речі, працював колись міністром екології в одному із попередніх урядів. Приїхав у швейцарський Давос разом з іншими кандидатами в президенти. І в швейцарському Давосі є така інтересна, цікаві такі штучки різні бувають, як, наприклад, роздачі чогось безкоштовного для того, щоб чи прорекламувати себе, чи ще для чогось. І ось стояв такий собі контейнер з безкоштовними в'язаними шапками, синіми. І вони настільки сподобались кандидату в президенти українському, що замість однієї шапочки він, ось бачите, рука тягнеться і тягнеться за синьою шапочкою. Це відео він виклав сам в свою соцмережу Facebook, поділився із своїми потенційними виборцями цим своєю заощадливістю, чи як це міло не назвати? Ну, не знаю, мені дуже важко реально пояснити таку девіантну трохи поведінку кандидата в президенти України. Ну, мабуть, якщо він справді ставив завдання, щоб про нього говорили, щоб підняти від нуля фактично свою впізнаваність, ну, то, очевидно, він цієї мети значною мірою досягнув, бо ми прямо зараз про нього говоримо. Якщо така мета ставилася, то тоді все окей, хоча, звичайно, з іміджової точки зору, там і для України, якщо якийсь хтось на заході помітив і з'ясував, що цей от сеньор, що цей пан, що він є кандидатом президента України, там екс-міністром цілим в Україні, він займається тим, що він цупить, як він сам, до речі, пише, шапочки. І він ще сьогодні зранку, він теж похвалився тим, що він з одного із заходів теж поцупив 8 коробок з цукерками. Це був захід, який проводив Єльський університет, один з найкрутіших в світі, як відомо. Він звідти фірмові Єльського університету цукерки 8 коробок поцупив. Ну, така от поведінка кандидата в народні депутати. Все в сім'ю. Він каже, все для друзів. Він каже, у мене багато друзів, я їм везу сувеніри. Ну, пригадуєш, він перед тим шукав дружину у себе в інтернеті. Ще він продовжує. Проект цей має запуститися в лютому. Ми ще побачимо, як там воно є. Безпосередньо пошук дружини. Ну, така екстравагантна кампанія. Очевидно, вона справді спрямована на те, щоб... Очевидно, вони йдуть за відомою дуже формулою. Поганого піару не буває. Навіть поганий піар, навіть коли люди з нього глузують або просто крутять пальцем біля скроні, очевидно, це все одно для нього піар, оскільки впізнаваність його як політика справді там
не знаю, 0,1% чи 0,01% серед українців, так він її може дотягне там до кількох відсотків. Ну, вже кандидат, власне, викликав шквал емоцій в соціальній мережі Фейсбук. Потенційні виборці написали йому не надто приємні речі на його особисту сторінку, але кандидата це не зупинило. Рука потягнулась за іншими шапочками. Давайте подивимось свіже відео із Давоса. Усім хейтерам на зло беру ще одну шапку для моїх друзів з України. І ще одну. Ось такі от сині шапочки, чи в тренді, чи навпаки в антитренді, але очевидно, що на Україну після цього можуть і підозріли. Ми бачимо, що кандидата нічого не зупиняє. Тобто, щоб йому не пишуть, що про нього говорять, він іде своїм шляхом. Він обрав шлях цупити усе, що лежить без нагляду приблизно, і ну, він так і працює. Тобто, я не знаю, чи це якийсь політтехнологічний проект, наприклад, кандидат клептоман. Ну, може, десь в надрах політичного штабу це з'явилася така концепція. Ну, це можна лише гадати, не знаю. Наскільки взагалі от ця здорова межа зупинитися вчасно, та притаманна українським політикам, українським потенційним президентам? Та бо ми бачимо на багатьох прикладах, що ось не можуть пригальмувати, коли вже здавалося би. Саме час. Справді, почуття міри бракує катастрофічно і бракувало фактично усім і попереднім очільникам держави, топовим політикам. І зараз ми бачимо, коли, відповідно, якщо це влада і представники влади, то кожну, навіть справді позитивну подію, вони намагаються, що вони стільки про неї говорять, стільки її обсмоктують, так це розганяють, як якийсь величезний, просто грандіозний, неймовірний прорив, що навпаки вони, мені здається, у адекватних людей починають викликати від разу. Ну, найідеальніший приклад – це, звичайно, тема автокефалії Петро Порошенко. Ніхто не буде заперечувати його величезну роль у цій події, але те, що він уже кілька тижнів фактично лише про це і говорить, і катається з цим Томосом по Україні, мені здається, це справді передоз інформації. З інших таборів теж можна познаходити, коли, відповідно, якийсь невеличкий промах влади, чи якась справді несуттєва помилка влади, опозицію теж роздмувається до якихось фантастичних, просто немов, що це провал – все Україні кінець і так далі. Тобто почуття міри бракує десь приблизно порівно обом таборам. А наскільки от є, от ти згадав нині діючого президента, та з його туром по Україні із власне з Томосом, і оці бікборди, та відомі із лідером церкви. Наскільки є розуміння в тій же адміністрації президента, чи можливо в штабі Петра Порошенка, де потрібно поставити крапку чи три крапочки. І якщо є таке розуміння, то що може стати наступним, так, козирем? Я так розумію, що ця вся історія потрошку, вона вже відійде з переднього плану, вона в будь-якому разі буде червоною ниткою тема автокефалії, бо це справді реальне досягнення Порошенка, абсолютно реальне. Це реальна перемога, і це досить велика перемога, як би до нього не ставитися, як до політика і президента. Вона трошки відійде, мабуть, на другий план, я так собі підозрюю, але вона все одно буде. Очевидно, зараз вони від духовних речей більше. Команда президента переходить до матеріальних речей. Це монетизація субсидій, зокрема, шляхом їхньої роздачі готівкою на руки, яка буде у березні. І, відповідно, березнева ж автоматична індексація пенсії, яка призведе до того, що пенсії там можуть на 15-20% у деяких категорій громадян зрости. Тобто це вже суто матеріальні речі, і ми їх, насправді, ефект від них, ми, я думаю, побачимо лише уже за результатами першого туру, просто не встигнуть ще, очевидно, провести соцопитування, тим паче там за 15 днів, здається, до дня виборів заборонено оприлюднювати. Коли люди отримують цей кеш, як вони відреагують, чи справді це буде такий же велике захоплення, як було свого часу 10 років тому, коли Юлія Тимошенко повертала частину вкладів Ощадбанку. Та, Юліна тисяча, про яку я можу засвідчити, ще досі по селах старше покоління з вдячністю згадує цю Юліну тисячу. Здавалося б, уже пройшло стільки подій, стільки часу минуло в Україні, у нас таке насичене життя, але все одно людям якось це було вдалий технологічний хід, саме з технологічної. Не беремо, чи це було економічно обґрунтоване чи ні, напевне ні, але з технологічної точки зору вдало. Чи так же запам'ятається ця Петіна тисяча, чи як її назвуть, чи там 1500, очевидно, будуть нарики. Ну, це ми побачимо, справді, от за результатами першого туру, от 1 квітня, якраз коли будуть перші підсумки вже неофіційні, ми зрозуміємо. На той день, коли називають його традиційно, та? Так, день Дурня. Будуть відомі результати першого туру. Багато хто може сприйняти це як жарт невдалий. Якщо там будуть якісь, я не сумніваюся, що будуть якісь шокуючі сюр
сюрпризи. Наприклад, що в другий тур вийде хтось, хто зараз за межами там першої шістки, наприклад. Ну, я не думаю, що будуть якісь такі фантастичні результати, але, звичайно, і цифри, відрив між першим і другим місцем, між другим і третім можуть бути якась дивиною. Два десятки кандидатів вже зареєстровані ЦВК і ще, наприклад, зо 20, здається, виявили, принаймні, привселюдно заявили про таке бажання. Хто, чиє ім'я найбільше здивувало, хто не був прогнозований от журналістами як особа, яка таки подасться в президенти? Ні, насправді, мені здається, абсолютно всі, хто має хоч якісь, навіть не шанси, а більш-менш притомний рейтинг там від 3% чи від 2% і вище. В принципі, всі ці люди були у нас на слуху, вони вже не перший рік і не перший місяць в політиці, їх обговорюють, їх вносять в будь-які опитувальники соціологічні і так далі. Тобто тут сюрпризів не було. Справді, трималася інтрига щодо Зеленського, не було зрозуміло. Тримається, що, ну, принаймні формально, тримається інтрига щодо Вакарчука, хоча я сумніваюся, як я вже казав, що справді він піде на ці саме вибори. Решта, в принципі, реєстрація різноманітних маргінальних кандидатів, яких впізнаваність на рівні, може, 1%, а рейтинг в 10 разів менший від того. Я думаю, це навіть безглуздо прогнозувати, хто де яке бажання виявив, з якою метою, чи це просто технічний кандидат когось із фаворитів, чи, може, просто в людини є зайві 2,5 мільйони гривень. Вона хоче засвітитися десь в медіа, щоб її згадали, вона хоче, щоб її познімали камери, вона хоче отримати оце посвідчення, рядок в біографії, що він там балотував, чи вона балотувалася в такому-то році на таких-то виборах і так далі. Ну, у нас досить багато багатих людей, які ці 100 тисяч доларів, навіть менше, вони зможуть отак от викинути. І тут варто зауважити, що ці гроші повернуться, ці 2,5 мільйони гривень повернуться лише тим кандидатам, які увійдуть в другий тур і тому кандидату, який стане президентом України. Решта кандидатів просто поділяться з країною своїми двома. Теж непогано. Не сказати, що це якась фантастична сума в масштабах держбюджету, але чому б і ні? Я думаю, що для виборців це фантастична сума. Особливо, якщо ми згадували, люди згадують оцю Юліну тисячу. Ось показуємо одного із кандидатів, до якого мають претензії, я так розумію, через емблему його партії, а чимало хто, в принципі, має претензії, це Ілля Ківа, сміється Мілан Леліч, тому що для багатьох це такий дуже екзотичний та політик. Екстравагантний, точніше, дуже образ, екстравагантні заяви. Ну, ми бачимо, в принципі, принаймні з даних соцопитувань, що ця екстравагантність особливого відгуку в серцях і душах українців не знаходить. Рейтинг там точно менше 1%. То побачимо. Щодо емблеми, я трошки не зрозумів. Я зразу думаю, що це якась, оскільки партія там називається соціалістичною, що це якась червона зірка, мабуть, це в рамках декомунізації, ну, якийсь в той бік думав. А це якийсь, ну, це стилізований кулак, я так розумію. Ну, не знаю, в чому проблема. Може, в когось вже була схожий, я не знаю. Та не сильно нібито схожий на свастику, але ну може у когось є там зареєстрована це як торгова марка, кимсь, я не можу згадати. Це питання до ЦВК. Ну, я думаю, що пан Ківа чомусь інтуїтивно відчуває, він вирішить цю проблему і буде у нас в бюлетенях 31 числа. Хто із кандидатів, на твою думку, використовує ці президентські вибори як майданчик для наступних парламентських виборів, адже багато хто вважає, що це дуже зручно заявити, ти вже згадував, та голосно заявити про себе, нагадати про своє існування, а потім на цій впізнаваності заїхати до українського парламенту. Ну, це абсолютно вся так звана група переслідувачів. Тобто у нас є Юлія Тимошенко, яка за усією соціологією займає перше місце поки що. Потім іде досить плотна група переслідувачів, справді з мінімальним відривом, як правило, в межах похибки. Це Петро Порошенко. Тут очевидні мотиви переобрання, другий термін. І далі йдуть справді. Це і Олег Ляшко, і Анатолій Гриценко, і Юрій Бойко, і Олександр Вілкул. Дай Боже, щоб просто нікого не забути з рейтингових кандидатів. Так, обов'язково Олег Ляшко, і Руслан Кошулинський, і інші, Євген Мураєв. Ну, здається, нікого не забув. Якщо забув, то це не спеціально точно. Всі вони, в принципі, так чи інакше будуть йти в парламент в тих чи інших конфігураціях, чи на чолі окремих своїх партій, як той же, ну, Ляшко, напевно. Очевидно, він поведе сам своїх радикалів в парламент наступний. Хтось, очевидно, знову ж таки буде десь об'єднуватися, роз'єднуватися. Ті ж колишні регіонали, представники опозиційного блоку, який роздробився на дві великі
фракцій чи формацій, і ще там є дрібніші кандидати, там як Євген Мураєв з меншим рейтингом, які зараз між собою страшенно чубляться. Я абсолютно не виключаю, що перед парламентськими виборами вони знову зможуть об'єднатися в якийсь опозиційний блок номер два. Щось такого ж типу може бути. І решта, в принципі, абсолютно всі кандидати, навіть там Сергій Тарута, можна згадати, що в нього нижчий рейтинг. Він дійшов до центру. Очевидно, він теж свою партію «Основа» в нього називається. Він, очевидно, теж, мабуть, з прицілом теж на парламентські вибори. Тобто, навіть якщо не пройти самому в парламент, то принаймні продемонструвати такий результат, котрий на перемовинах з крупнішими політсилами дасть можливість виторгувати чи взяти собі одне чи бажано кілька місць для себе свого оточення. Нарощування таких собі політичних м'язів. Та, абсолютно. Ну, звичайна типова технологія відкатана дуже-дуже багатьма виборами. Тому зараз так сильно змагаються, зокрема, ті, хто прекрасно розуміють, що жодного, ну, лише теоретичні у них шанси є на перемогу, але вони все одно будуть дуже сильно змагатися. Бо 3% і 5% – це вже теж досить серйозна різниця. Хоча це там четверте, якесь п'яте, шосте, сьоме місце. От цікаво, а хто із тих, хто не заявив про бажання стати президентом, здивував, можливо, розчарував чи навпаки приємно втішив? Ну, пан Вакарчук, знову ж таки, приходить на думку першим. В принципі, я думаю, з потенційних кандидатів, кого обговорювали, наприклад, це Володимир Гройсман, чи Арсеній Яценюк. Це поки що інтрига. Це справді представники, так мовити, табору влади. Хоча Арсеній Яценюк не займає жодної офіційної посади зараз, але він лідер системи утворюючої політсили Народного фронту, яка, попри досить низький, дуже низький рейтинг, насправді займає дуже серйозні позиції в владі загалом, по всій виконавчій владі. Тому, звичайно, це ж цікава річ. Ми чекаємо на з'їзд Народного фронту, який відбудеться, здається, 2 лютого. Наскільки я розумію, то ця партія не буде все-таки висувати свого кандидата. Як чи заявлять вони офіційно про підтримку когось із фаворитів? Оце, я думаю, якраз інтрига. Я підозрюю, що зараз всередині цієї політсили якраз і відбувається це обговорення і ця боротьба. Звичайно, треба теж розуміти, що висунення будь-якого кандидата із табору влади досить сильно вдарить по Петру Порошенку. Бо зараз фактично є Порошенко як втілення загалом влади. Хто підтримує, кому подобається ця влада, відповідно підтримує Порошенка, кому не подобається, той не підтримує. Якщо хтось ще піде, це досить сильно її підточить. Отут ми поставимо 3 крапочки і до наступних наших сеансів та з політичних оглядень кандидатів в президенти. Я дякую. Дякую. Мілану Лілічу, політичному оглядачу РБК «Україна». І нагадую, що о 18:00, після випуску новин о 18:00, з понеділка традиційно тема дня повертається до ефіру. А на цьому бажаю вам гарних вихідних.